В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Доброго ранку. Біля Миколаївського суднобудівного заводу розвели два мости – Інгульський та пішохідний – понтонний. А на Інгульському мосту працюють електрики. Готують до відключення тролейбусні лінії. Незабаром мост розведуть. А от рух для автівок ще не перекрили. Дозволяють проїхати і тролейбусу. На нижній набережній збираються люди. Знімають на телефони розведення мосту. Одночасно розводять пішохідний понтонний міст. Під Інгульським мостом проходить мале гідрографічне судно ГС-82. Осадка – 2,62 метра. Водотонажність – 680 тонн. Збудовано в 1969 році в Гданську, Польща. Порт приписки – Миколаїв. Судно входить до складу цивільної служби Миколаївського відділення Держгідрографії України. Екіпаж – 26 осіб, а також два науковці. Миколаївці спостерігають за розведенням мостів і проводкою судна. Дуже гарно, особливо, коли у нас Інгульський розводиться і оперативно, як всі машини зупинили. Ніхто не приїжджав, хоча для нас це дивно. Мале гідрографічне судно ГС-82 заходить в акваторію Миколаївського суднобудівного заводу. На його стапелях буде здійснюватись ремонт судна. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Департамент житлово-комунального господарства оголосив тендер на поточний ремонт тротуару на парному боці вулиці Садової. На відрізку від вулиці Чкалова до проспекту Центрального. Очікувана вартість ремонту – 2 мільйони 220 тисяч гривень. Згідно із системою «Прозоро», аукціон стартуватиме 6 серпня. Планують відремонтувати 2826 квадратних метрів. Термін виконання робіт – до 15 жовтня. Нагадаємо, раніше Миколаївський міський голова – Олександр Сінкевич говорив про необхідність ремонту тротуару на вулиці Садовій, але бюджетна депутатська комісія не погодилась виділити кошти із міського бюджету. На цьому у мене все. Зустрінемось о 13:30.